Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. 26 вчителів початкових класів з Тернопільщини склали перше незалежне тестування учасників сертифікації педагогічних працівників. Батько учениці Підліснянської школи Монастириського району судитиметься з районним відділом освіти. Він не згідний з рішенням відділу освіти закрити цю школу. У Тернопільському міськрайонному суді сьогодні заслухали свідка в справі про вбивство кременецького активіста Віталія Ващенка. Також 14 листопада мають повторно допитати двох судмедекспертів. Сьогодні в Тернополі відбулися фінальні змагання міського етапу всеукраїнського турніру «Олімпійські лелечення». Перше місце посіла 10-та школа Тернополя, друге – 7-ма. 26 вчителів початкових класів з Тернопільщини склали перше незалежне тестування учасників сертифікації педагогічних працівників. Воно розпочалося об 11-й годині в 26-й школі Тернополя та тривало 3 години, повідомив відповідальний за тестування Юрій Шайнюк. З організаторами та учасниками тестування спілкувалася наша знімальна група. Це педагог Тернопільської 29-ї школи Ольга Мочула. Іде складати незалежне тестування. Документи у вчительки перевіряє чергова. Пункту тестування – Наталія Смук. Мочула Ольга Васильівна, дуже приємно. І, будь ласка, ваш виклик. Лист виклик. Ольга Мочула 10 років працює вчителем початкових класів. Каже, дізналася про тестування із засобів масової інформації. Готувалася дуже ретельно. Це підготовка уроків, тому що були експерти. Також всю теорію повторила із школи, бо проходивши ЗНО пробне. Це мене надихнув мій чоловік. Він сказав, що я все зможу і що я обов'язково мушу взяти в цьому участь. Ольга Мочула заходить до кабінету, де відбуватиметься тестування. Учасники складають тестування у двох кабінетах. Біля входу їх зустрічають інструктори. Це одна із них – Марія Папірянська. Ми направляємо людей, перевіряємо їх паспорта і кажемо, на яке місце вони мають сідати. Це Любов Винничук. 5-й рік працює вчителем початкових класів у школі села Ворвулинці Заліщицького району. У нас є 3 з нашої школи і ми тільки єдині з нашого району. Більше ніхто участі не взяв у сертифікації. Хотіли спробувати свої можливості. Відповідальний за незалежне тестування учасників сертифікації педагогічних працівників в області Юрій Шайнюк каже, це тестування відбувається вперше. В цих тестах будуть завдання із педагогіки, із психології, із предмету початкової освіти, із методики викладання предмета. Після успішного проходження сертифікації вчитель отримує ще додатково 20% до посадового окладу, а крім того, термін дії сертифіката буде становити 3 роки. Із 28 зареєстрованих учасників на тестування прийшли 26. У кожну аудиторію не з'явилося по одному учителю, каже Юрій Шайнюк. 11-та година розпочалося незалежне тестування учасників сертифікації педагогічних працівників. Триватиме воно 180 хвилин. Любов Винничук склала тест за 1,5 години, Ольга Мочула – за 3 години. Учителька Тернопільської 29-ї школи розповідає, чи були складними завдання. Я завдання виконала всі 100. Тести були набагато складніші, ніж у пробному тестуванні. Були охоплені галузі, такі як геометрія, біологія, географія, крім методик. Таке враження, що там не одна правильна відповідь може бути, а навіть декілька. Пакети з документами для тестування відповідальному за пункт тестування перенесли старші інструктори. Зараз ми проведемо процедуру опломбування, заклеювання контейнера для зворотнього відправлення в пункт перевірки. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
За словами Юрія Шейнюка, тестові роботи учителів відправлять до Київського регіонального центру оцінювання якості освіти. Фахівці цього центру перевірятимуть їх 2 тижні. Учасники тестування зможуть дізнатися свої результати, зайшовши в персональний кабінет на сайті Державної служби якості освіти. Нагадаю, тестування – це пілотний проєкт Міністерства освіти і науки України. Положення про сертифікацію педагогічних працівників уряд затвердив 27 грудня 2018 року. Батько учениці Підліснянської школи Монастириського району Юрій Роман судитиметься з районним відділом освіти. Він не згідний з рішенням відділу освіти закрити цю школу. Перше судове засідання має відбутися 21 листопада, повідомив Юрій Роман. За словами начальниці районного відділу освіти Любові Николаїшиної, навчання призупинили, бо в школі станом на цей навчальний рік було 32 дітей і 3 вчителів. Ми біля Підліснянської школи Монастирського району. Навчання в ній зараз призупинено. Двері на замку. Юрій Роман каже, в 3 класі цієї школи навчалась його дочка Катерина. Подала до суду, бо у нас закрили школу перед початком навчального року. Позиваємося на районну адміністрацію і на районну освіту, щоб суд скасував рішення відділу освіти, розпорядження і наказ адміністрації про закриття школи. Мар'яна Місюрак навчалась в 5 класі Підліснянської школи. Зараз їздить у школу в село Високе Монастириського району за 9 кілометрів від дому. Хотіла би вчитися тут. Тут краще. Тут рідне село. На Мар'яна не їздила. Ну, в школі мало друзів, але деякі пішли, більшість вже. Голова батьківського комітету Наталія Луцан каже, 18 учнів цієї школи зараз навчаються в селі Горожанка за 3 кілометри від Підлісного. Доїжджають автобусом. 14 дітей батьки возять у Височанську школу. З початку вересня по 18 жовтня вони ніде не вчились. Ми приходили сюди в школу, трохи займалися вдома з дітьми, трохи в школі займалися з дітьми, батьки суто. Перших 3 тижні то навіть вчителі нам, як 30-го числа, сказали, що нам треба шукати вчителів. Ми були, знайшли деякі вчителі з Бурштина, приїжджала вчителька, займалася трохи з дітьми до 3 тижнів. Ярослав Куриш з Підлісного телефоном розповів, своїх 2 дітей віддав на навчання в Горожанку. Тому що закрили школу, тому що там краще умови, краще школа, краще навчання. Оце так каже, як воно є. Наказ про тимчасове призупинення діяльності школи директорка Любов Місюрак отримала 23 серпня. Керівниці немає у селі, тому ми поспілкувалися телефоном. А скажіть, будь ласка, а документи учнів і вчителів зараз знаходяться в школі? Вони зачинені? Знаходяться в школі, так. Всі документи знаходяться в школі. 27 серпня мала відбутися передача. Але ця передача не відбулася. Комісія не прибула у школу. Іванна Грабар 5 років працювала вчителькою молодших класів в Підліснянській школі. Каже, минулого року у колективі було 10 вчителів, не було педагогів з української та англійської мов. Наші вчителі все літо виходили на роботу до останнього дня. Так? І наскільки я знаю, що вони 2 вересня написали заяви на звільнення і на перевід в Горожинську школу. У цій школі може навчатися 140 учнів. Минулого року їх було 32, розповіла начальниця відділу освіти Монастирської райдержадміністрації Любов Николаїшина. За її словами, 8 класу не було. Питання закриття Підліснянської школи розглядалося вже протягом 3 років. В минулому навчальному році виникла така ситуація, що крім малої кількості дітей, у цій школі не було відповідних фахівців. Так склалося, що окремі вчителі навчали дітей з 6-7 предметів. Якщо в районі в середньому 24 тисячі, то утримання однієї дитини Підліснянської школи 47,5 тисячі гривень. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома прокоментувала цю ситуацію так. Керівник навчального закладу мав би після інформування про можливе закриття даного навчального закладу, видати наказ про те, що педагогічні працівники і інші працівники, які працюють у даній установі, повідомлені про можливе вивільнення або зміни істотних умов праці. Відділ освіти звільнив директора навчального закладу, не запитавши з його, які дії він вчинив для того, щоб були
скажімо, переведені педагогічні працівники, повідомлений центр зайнятості, якщо неможливо працевлаштувати педагогічних та інших працівників. Разом з тим мав би запитатися, куди переведені діти, яким чином, який наказ виданий даним керівником цієї школи. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Позов до суду чоловік подав 25 вересня. За словами Ольги Хоми, до початку цього навчального року на Тернопільщині призупинили навчання в 11 малокомплектних школах. Для шкіл 1-2 ступеня, як у Підлісному, малокомплектність – це менше 40 учнів. У Тернопільському міськрайонному суді сьогодні заслухали свідка в справі про вбивство кременецького активіста Віталія Ващенка. Також суддівська колегія прийняла рішення про примусовий привід на наступне засідання двох інших свідків, які сьогодні до суду не прийшли. Також 14 листопада мають повторно допитати двох судмедекспертів. Детальніше про це дивіться в сюжеті Любові Гадомської. Сьогодні до суду прийшла лише одна з трьох осіб, які мали давати свідчення у справі вбивства Віталія Ващенка. Тернополянка Світлана Козак розповіла, що підозрювані орендували у неї квартиру. Але з підсудними незнайома і кому з них передавала ключі від помешкання, не пам'ятає. Як ми теж подзвонили, мені телефонували в квартиру, я сказала, що є там. Це була адреса, не пам'ятаю, це вже буде одна питання була. Я приїхала. На підрозділі домову сказала ключі, тобто документи, гроші взяли. Чи, ну, схожі були ті документи з особою? Чи звіряєте ви? Я питала, чи, ну, чи не людина похуда, він сказав, що він похуда, що щось. Тобто не схожий був? Ні, він, ну, трохи був схожий. Були вас сумніви? Ну, так, да, я запитала, сказала, що не похуда. За словами Світлани Козак, чоловіка, якому передавала ключі від квартири, більше не бачила. Коли закінчилася оренда, їй на телефон надійшло повідомлення. Це була мені смска, що ключі в поштовому ящику. Двоє інших свідків, яких мали допитати сьогодні, на суд не з'явилися. Тому прокурор Леонід Бучковський подав клопотання. Неодноразово викликались по телефону і також шляхом вручення повісток. Два свідка – це Крижановський Сергій Васильович і Толочко Павло Михайлович. Тому, ваша честь, прошу застосувати до вказаних свідків привід. Також прокурор подав клопотання, аби у суді допитали судмедексперта. Сторона захисту неодноразово звертала увагу на безпосередню причину смерті і компетентність чи некомпетентність лікарів, які надавали медичну допомогу, а також на ну, безпосередню причину, а саме крововилив. І враховуючи це є основні причини необхідності допиту експертів в судовому засіданні. У відповідь адвокат одного з підсудних Сергій Чернов сказав. Що ти зараховувалась двома експертами, якщо викликати, то викликати вже обох експертів. Заслухавши аргументи сторін, суддівська колегія задовольнила обидва клопотання. Наступне засідання призначили на 14 листопада. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного з виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно з рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію, справу направили на повторний розгляд до Тернопільського міськрайонного суду. Загалом відбулося більше 60 слухань у цій справі, каже Наталія Ващенко. Віталія Ващенка побили 26 травня 2016 року близько 23 години. За 3 години від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міськради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». Тисячна купюра відсьогодні є в банківських відділеннях області. На ній зображений академік Вернадський. Вона має 26 рівнів захисту і на сьогодні є найбільш захищеною в Україні. Отримати її поки що можна лише в касі. Банкомат 1000 гривень однією купюрою наразі не видає. За словами Андрія Назарківа, для цього банкомати та термінали потрібно налаштувати вручну.
Ще не налаштовані термінал, бо тільки вийшли купюри, ми ще її не мали в руках. Відповідності для перепрошивки потрібен певний час, хоча б тиждень-півтори, для того, що в нас їх багато, якщо чесно, що термінів, що банкоматів. Це все робиться вручну. Це найбільш захищена купюра на сьогодні в Україні. Вона має дуже багато цікавих елементів. Вдати її на світло, так? От. Тут є лінія, тут є ультрафіолетова лінія. Все решту можна буде бачити тільки під ультрафіолетом і під мікроскопом. Нова банкнота у 1000 гривень з'явилася в обігу в Україні 25 жовтня цього року. Заступник голови Нацбанку України Сергій Холод розповів, чому ввели купюру. Причина перша – зручність. Великі стоси банкнот незручно носити в гаманці. Причина друга – економічна доцільність. Доходи українців зростають, змінюються ціни. І як за теоретичними дослідженнями, так і за практичним досвідом, для забезпечення нормального грошового обігу в Україні потрібні банкноти вищого номіналу, аніж наявний зараз 500 гривень. Причина третя – економія для держави і бізнесу. Витрати держави та бізнесу на виготовлення та оброблення банкнот тепер знизяться. Сьогодні в Тернополі відбулися фінальні змагання міського етапу всеукраїнського турніру «Олімпійські лелечення». Перше місце посіла 10-та школа Тернополя, друге місце – команди 7-ї школи, третє місце вибороли учні 3-ї школи, розповіла співорганізаторка змагань Галина Федорович. Участь у змаганнях взяли 104 учні 5-8 класів з 8 шкіл Тернополя. Вони змагалися в 4 легкоатлетичних естафетах та вікторині. Бачила змагання наша знімальна група. Це естафета флорбол. Завдання – провести м'яч поміж фішок, зупинитися біля лінії та попасти м'ячем у ворота. Дистанцію 18 метрів біжить шестикласник 3-ї школи Андрій Костів. Тільки що я виконував, я вводив фішки і вдаряв по воротах. Естафету «Кулі Атланта» виконує учень школи номер 4 Антон Бриткін. Він має перемістити 3 м'ячі із обручів у ящики. Потрібно поставити м'яч в коробку з найменшого до найбільшого. Мені подобається те, що тут весело. Стежить за виконанням прави на естафеті з обручами та драбинкою суддя Ніна Крепка. Жінка розповіла правила цього завдання. Після команди судді учасник рухається, добігає до драбинки, долає смугу перешкод, не наступаючи на драбинку, не наступаючи на її кожен елемент. Потім добігає до обручів, застрибує з двох ніг, виконує комбінацію стрибків на двох ногах. Оббігає контрольний конус та повертається гладким бігом та передає естафету наступному учаснику. Тут учні 24-ї школи розгадують вікторину з 15 запитань. Учасники мають 4 хвилини на всі відповіді. Хто був основоположником Олімпійських ігор сучасності? І хто був олімпійським? П'єр де Купердон. А ще які питання пам'ятаєш? Пам'ятаю, чим нагороджували в стародавній Греції за Олімпійські ігри? Вінком з оливи, а в майбутньому вже почали з тушої корови. Перший заступник голови осередку Національного олімпійського комітету України Віталій Ігнатенко розповів про всеукраїнський етап змагань. Ми провели вже зональні змагання в Козові, в Скалаті, в Ланівцях і в Борщові. Прийняли участь всі райони області. Сьогодні в Тернополі завершуються зональні змагання. Фінал олімпійського лечати буде проведений на слідуючий рік в травні місяці. Так що дітям є час підготовки до фіналу. Ну а переможець буде приймати участь в фіналі всеукраїнському, який, як правило, проводиться в вересні місяці в Артеку, Пущі Водиці під Києвом. Богдан Буденчук, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Олімпійські лелечення проводять в Україні з 2009 року. Ініціатором є Національний олімпійський комітет України. Змагання відбуваються в 4 етапи – загальношкільний, районний, обласний та всеукраїнський. Минулого року участь у змаганнях взяли більше 2000 дітей з Тернопільщини, розповіла Галина Федорович. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Діана Ярошенко. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.